Ми вибрали сьогодні Тернопіль, щоб подивитись стан готовності Тернопільської області до зустрічі з коронавірусною хворобою. Ми вибрали одну районну лікарню, в яку з'їздили. Це була Козівська центральна районна лікарня, де ми приїхали, поспілкувалися з головним лікарем, поспілкувалися з медичними працівниками, дистанційно поспілкувалися на відстані з працівниками інфекційного відділення, послухали їхні проблеми, побачили стан готовності в центральній районній лікарні. Також приїхали в бригаду екстреної медичної допомоги, оскільки вона обслуговує всю область, подивилися їхні графіки, як на випадок, якщо будуть захворіти медичні працівники ковідом, як в них розроблені маршрути перепрофілізації. Також заїхали ще в клініку, яка також готова на приймати досить тяжких хворих на ковід і проводити реанімаційні відділення. Зараз засобів індивідуального захисту достатньо для реагування на перших порах. Але якщо ми не будемо дотримуватись умови карантину, у нас інфікованість буде перевищувати 2% населення, так, цих засобів індивідуального захисту буде недостатньо. Тому що буде масове надходження хворих на коронавірусну хворобу, і ми можемо повторити сценарій Італії і Іспанії. Там у них їхні системи охорони здоров'я були паралізовані. Не думайте, що наша не буде паралізована. В протоколі діагностики змінились ключові підходи. Ми зараз діагностуємо методами полімеразної ланцюгової реакції. Ми діагностуємо всіх, хто підпадає під алгоритм діагностики. І буквально на днях ми змінили політичне рішення. Ми всіх пневмонії будемо забирати матеріал на дослідження для того, щоб не пропустити коронавірусом. Методом виключення ми перестали діяти з моменту, коли були зафіксовані масові випадки внутрішньокраїнного інфікування хворих коронавірусною хворобою.